Зараз, будь ласка, якщо я бачу, що є необхідність, давайте 10 хвилин на запитання до Голови Верховного Суду, і потім буде співдоповідь голови профільного комітету. Доповідь голови профільного комітету. Будь ласка, запишіться, будь ласка. Запишіться на запитання голові Верховного Суду. Будь ласка, Юрій Соловей, «Блок Петра Порошенка». Прошу передати слово Ірині Геращенко. Ірина Геращенко. Шановний пане голова Верховного Суду і шановний генеральний прокурор, від імені нашої фракції вважаєте, що це депутатський запит. Ми звертаємося до вас з проханням оприлюднити декларації цих трьох людей, які зганьбили звання суддей. А ми бачили, що вони робили весь цей час, коли знущалися над підсудними в своїх судах. І не тільки декларації, а й реальні їх статки. Це початок, і потрібно зробити все для того, щоб вони сьогодні не втекли з країни. Бо це буде відповідальність усієї системи правосуддя в Україні. Вони мають бути затримані сьогодні, якщо буде прийнято таке рішення. І третє, це тільки початок. Пане генеральний прокурор, пане голова Верховного Суду, ми від імені нашої фракції, від імені Віталія Кличка неодноразово зверталися з запитами про такі самі дії цілої низки суддей Оболонського суду, інших суддей, які знущалися просто над українцями у січні, в лютому 2000. 10 секунд завершити. Пане генеральний прокурор, пане голова Верховного суду, це ганьба, що ми ці запити написали у квітні минулого року, тільки зараз у січні почалися процесуальні дії і нас почали викликувати на допити, на надання свідчень у Київську прокуратуру. Будь ласка, просимо, щоб дії суддів Оболонського суду року були розглянуті якнайшвидше. Будь ласка, відповідайте. Що стосується необхідності оприлюднення декларації про доходи суддів відповідно до закону про очищення влади, такі декларації підлягають оприлюдненню. І в тих судах, де розпочата процедура виконання закону про очищення влади, такі декларації вже оприлюднено, в тому числі і на офіційному сайті Верховного суду України. Що стосується інших питань, які ви піднімали, це питання до органів досудового розслідування. Конкретні подання надійшли до Верховного суду України 13 лютого і 27 лютого, але як головою Верховного суду були підтримані і внесені в парламент. Дякую. Будь ласка, Вадим Рабінович, «Опозиційний блок». Уважаемые коллеги, я думаю, вы все знаете, что судебная система одна из самых коррумпированных в нашей стране. Тысячи бизнесменов, тысячи простых людей пострадали от решений. Но то, что вы сейчас делаете, это показательное выступление. Вы хотите поставить трех человек, запугать судебную систему и сделать так, чтобы она с сегодняшнего дня голосовала только все решения в вашу пользу. Это показательное убийство судебной системы. С вас надо снимать со всех до единого, а не с трех. От пане предложення. До Верховного суду України надійшли три подання Генерального прокурора. Якщо надійде більше подань, вони так само будуть предметом розгляду у Верховному суді і вирішення питання про необхідність внесення, підтримання їх і внесення до парламенту чи ні. Що стосується трьох конкретних випадків, я, мені здається, достатньо обґрунтовано доповів, на чому ґрунтуються підозри Генерального прокурора у вчиненні кримінальних злочинів цими суддями. І я думаю, є достатньо підстав вважати, що ці підозри є обґрунтованими. Дякую. Будь ласка, Долженков, «Опозиційний блок». Спасибо, господин председательствующий. Уважаемые коллеги, уважаемые представители судейского корпуса, избиратели, что сейчас происходит? Мне, честно говоря, как специалисту области права, как юристу, который занимался правоприменительной практикой, вообще стыдно, что такие вопросы в Верховной Раде сейчас ставятся. Люди, вы только вдумайтесь. За лишение прав вождения. Люди были привлечены к административной ответственности, их лишили лишь права вождения. Я не понимаю, какая может быть личная заинтересованность этих людей, это во-первых. А во-вторых, сейчас речь идет об избрании меры пресечения в виде ареста за административные правонарушения.
заявление. Что вы здесь творите? Вы устраиваете здесь судилище и абсолютно людей несоизмеримая мера наказания с тем, что они вынесли. Они не лишили свободы никого. Они не поломали судьбы. Это лишение права вождения транспортного средства. На троллейбусах пусть ездят. Шановні народні депутати, відповідно до матеріалів подання, особиста зацікавленість суддів полягає в тому, що вони в такий спосіб намагали завоювати лояльність існуючої на той час влади, щоби забезпечити собі подальше просування по службі. Що стосується наступного вашого питання, то я би хотів прояснити ситуацію. Справа в тому, що надання згоди на затримання та арешт не є покаранням судді. І метою згоди на затримання та арешт судді є, власне, доправлення судді, щодо якого є обґрунтовані підозри у вчиненні злочину, до правоохоронних органів, саме з тією метою, щоб забезпечити його участь у слідчих діях, оскільки судді ухиляються від участі у слідчих діях. Як підозрювані, вони несуть обов'язок являтися на виклики слідчого для допиту, для проведення інших можливих слідчих дій, наприклад, для проведення ставки віч-навіч і тому подібне. Йдеться не про арешт, йдеться про надання згоди на арешт цих суддів. Своєю... Будь ласка, завершуйте. Своєю попередньою поведінкою, яка полягала у всілякому ухиленні від виконання своїх обов'язків підозрюваних, судді дали Генеральному прокурору підстави порушувати це подання. Надалі, чи отримавши в разі позитивного вирішення Верховної Ради, отримавши таку згоду, чи будуть в Генерального прокурора потреба і підстави порушувати питання про арешт цих суддів, це питання майбутнього, і воно буде залежати насамперед від поведінки самих суддів і від того, наскільки добросовісно вони будуть виконувати обов'язки, покладені на них кримінальним процесуальним законом. Дякую. Будь ласка, народний депутат Гусак Володимир Григорович, «Опозиційний блок». Прошу передати слово депутату Воропаєву. Воропаєв, будь ласка. Уважаемый докладчик, мне стыдно слышать, да, из уст главы Верховного суда Украины подтверждение того, что эти судьи сейчас, с вашего согласия, привлекаются к ответственности, к уголовной ответственности и аресту, да, за то, что они рассмотрели с точки зрения там, каких-то лиц административное дело неправильно. А скажите, пожалуйста, а в чем личная заинтересованность судьи Вовка, который рассматривал гражданский спор? И он был решен в одну сторону, одного лица. Это лицо, что если поделилось своими деньгами, машиной и чем-то еще, у вас какие-то есть сделанные доказательства? Шановные народные депутаты, відповідно до матеріалів подання, в справі є достатньо обґрунтованих підозр підозрювати судді у вчиненні злочину. Це не обвинувачення. Власне, для того, щоб чи то підтвердити існуючі підозри, чи то їх розвіяти, необхідно провести комплекс слідчих дій і насамперед з участю самих підозрюваних суддів, від участі в яких судді ухиляються. І саме це стало підставою для порушення питання про надання згоди на затримання тих суддів і їх арешт з метою доправлення їх до правоохоронних органів. Що стосується відповіді на запитання особистої зацікавленості судді Вовка, то відповідно до матеріалів подання Генерального прокурора, суддя Вовк теж керувався особистою зацікавленістю, ставлячи собі за мету завоювати прихильне ставлення тогочасної державної влади з метою забезпечення просування, подальшого просування по службі. Дякую, пане голово. Будь ласка, Альона Бабак, «Самопоміч». Прошу слово передати Єгору Соболєву. Єгор Соболєв. В нас запитання до Генерального прокурора. Пан Віктор Шокін. Фракція «Самопоміч» вітає сьогоднішню ініціативу Генеральної прокуратури, але я думаю, у нас і у багатьох колег в парламенті дві думки. Перша нарешті, а друга де інше. Ми чекаємо аналогічних подань щодо десятків
суддів, які розглядали аналогічні справи проти автомайданівців, щодо десятків суддів, які розглядали набагато більше і страшніше покарання кидання за грати людей, побитих на Майдані беркутівцями. І головне, щодо тих ляльководів, які організували тоді судову розправу над Євромайданом, які поставили Євромайдан поза законом і змусили слухняних суддів приймати потрібні рішення. Ми чекаємо від вас порушення кримінальних... Дякую. Хочу наголосити, що ми відвели 10 хвилин на запитання голові Верховного суду України. Я думаю, що в кінці, коли процедуру пройдемо розгляду цього питання, зможемо дати слово Генеральному прокурору. Шановні колеги, час вичерпано, але я бачу ще фракції, які взагалі не брали слово. Я, напевно, дам по хвилині, і це, будь ласка...